У парку імені Глоби близько 3 годин їде розважали 4 аніматори. Разом із ними малюки співали, танцювали та фотографувалися на згадку про це свято. За участь у конкурсах найбільш активні учасники отримали різноманітні корисні подарунки, розвиваючи ігри та набори для творчості. Щоб отримати приз, потрібно було, наприклад, розказати вірш. Наша мама мілая, добрая, красивая, ми за його, наша мама сонечка. За словами організаторів, усього роздали 100 таких презентів. А от цукерками пригощали всіх без винятку. Полосували смаковинками не лише діти, але й батьки. Тож усі, отримавши свою порцію солодощів, залишилися задоволеними. Ми пройшли повністю по всьому, по атракціонам, везде скучно, а тут... Довольно інтересно, молодці, хоч чуть-чуть і за дітей, і за взрослих, за всіх переживають. Організатори кажуть, що вирішили влаштувати свято саме для малюків. Просто, без помпезності та пафосу. Бо якщо діти отримають позитивні емоції, батьки теж будуть задоволені. А це особливо важливо, коли у суспільстві постійно відчувається напруження та тривога. Много негатива, к сожалению, в нашій житті. А такі праздники для дітей, вони, наоборот, будуть їх відвлекати від всього цього, і вони будуть щасливі, що найголовніше для батьків, а те, що головне для батьків, головне і для нашої країни. Візьмемо для них конфеток, бери, ну хлопайте, і що ви стоїте молча завідуєте, що конфети роздають, що ли?